взагалі на території Красної площі є три проєкти. Це два проєкти по заміні водопроводу та самопливного каналізаційного колектору. Один проєкт – заміна водопроводу, інший – каналізаційного колектору. Так, ці роботи вже почали виконувати. Наразі ми бачимо підготовчі роботи по зняттю клінкеру в місті, там, де необхідно розкопувати під заміну труб. А друга частина? А друга частина – це саме реконструкція мощення Красної площі. Саме друга частина полягає в тому, що весь клінкер, який у нас знаходиться на площі, а це близько 12 600 квадратних метрів, весь вручну знімається, сортується і буде в подальшому використаний для мощення саме площі. Отже, реконструкцію можна розділити на дві частини. Одна – це заміна старих трубопроводів. Отже, реконструкція водопроводу по вулиці Гетьмана Полуботка, Магістратська, Кірпоноса, Шевченка, від житлового будинку номер 4 по вулиці Гетьмана Полуботка до житлового будинку номер 9 по вулиці Шевченка. Наступна ділянка – ділянка по проспекту Миру від будинку номер 18 до будинку номер 16 в місті Чернігові. Також буде відбуватися реконструкція самопливного каналізаційного колектору по вулиці Кирпоноса від вулиці Магістратська до вулиці Князя Чорного. Наступна ділянка – по вулиці Шевченка від будівлі номер 5 до житлового будинку номер 9. Та на ділянці проспекту Миру від будівлі номер 1 по вулиці Магістратська і до будинку номер 7 по вулиці Шевченка. Ви бачили на карті, саме в таких місцях буде проводитися реконструкція водопроводу та самопливного каналізаційного колектору. І, пане Євгене, якою є вартість робіт? Вартість робіт по заміні водопроводу та каналізації близько 20 мільйонів за два проєкти. За два проєкти. Так. Хто є підрядником? Тендер вже проведений на ці так, роботи? Так, на ці роботи і на водопровід, і на каналізацію проведена тендерна процедура. Підрядником визначено товариство УТБ «Інженіринг», укладено договір і отримані вже всі дозвільні документи для проведення відповідних робіт.